Привіт, мене звати Елі. Це Лін. Привіт! Минулого року у мене була депресія. Лін бачила, як всі справи йшли на спад. Ви, мабуть, раніше чули щось про депресію. Однак можете не знати точно, що означає депресія. Уявімо собі, ви отримали погану новину. Привіт! О, Боже, я щойно бачила твого хлопця, і він тримав за руку Дженні у торговому центрі. Вона підставила тебе! Такі ситуації ранять нас, і ми почуваємо сум, невдоволення, гнів, розбитість. Повірте мені, більшість підлітків проходять через цю депресію. Ось що таке депресія. Уявімо собі термостат у домі чи квартирі. Коли температура знижується, включається опалення, і температура повертається в норму. Мозок працює подібно до термостату. Дозвольте, я вам покажу. Уявімо, що ця лінія – це нормальний настрій. Ось ці перервані лінії – це піднесений та понижений настрій, який коли-небудь виникає. Подібно до термостату, коли ваш настрій погіршується, мозок докладає зусиль, аби підняти його. І навпаки, коли настрій занадто піднімається, мозок пробує повернути настрій до попереднього рівня. Коли в мене була депресія, це нагадувало поломку термостату. Мій настрій погіршувався, і я наче застрягла на цьому дуже низькому рівні. Коли в мене була депресія, зі мною відбувалося таке. Змінився мій сон, я хотіла спати весь час. У мене не було сил почистити зуби. Це звучить цікаво, але саме так я себе почувала. Я втратила інтерес до всього, що раніше любила. Здавалося, ніщо не може підняти мені настрій або розважити. Не підходь до телефону. Ніхто не хоче розмовляти з тобою. Подивись на себе. Хто захоче бути поруч з тобою? Мене огорнули сумні думки і почуття. Це щось подібне до того, коли мозок говорить мені щось, чого я раніше не думала. Елі, я переживаю за тебе. Все може стати краще, я точно тобі кажу. У тебе зараз важкий період. Чи я завжди тепер буду такою? Я просто почуваю себе сумно. Ти моя найкраща подруга, і я знаю, що ти зможеш через це пройти. Тобі потрібно з кимось поговорити про це. Залиш мене в спокої. У мене було відчуття, що я перебуваю у ліфті, який падає, і не можу вибратися з нього. Я почала думати, що краще би я померла. Мені було страшно. Я пригадала, що сказала мені Лін, і я вирішила піти додому. Я пішла до терапевта, він сказав мені, що пригнічені думки, відчуття безнадії і думки про суїцид були голосами моєї депресії. Терапевт сказав, що коли у мене підніметься настрій, депресія покине мене. Ще однією важливою справою був прийом медикаментів, які призначив мені терапевт, аби мозок почав працювати як раніше. Так гарно, що Лін мене підтримувала. За деякий час прийому ліків і відвідування консультацій я справді почала відчувати себе краще. Життя вартує того, аби продовжувати жити далі. Я рада, що ти стала попередньою, я ж казала, тобі стане краще. Гаразд, нам потрібно звернути увагу на важливі посилання. Депресія є серйозним захворюванням. Важливо отримати якісну допомогу, як тільки буде виявлена депресія. Якщо ви думаєте, що маєте депресію, зверніться до спеціаліста. Поговоріть, розкажіть йому або їй, як ви себе почуваєте.